Керівників фірми, яка займається оптово-розрібною торгівлею паливно-мастильними матеріалами, запідозрили в ухиленні від сплати податків в особливо великих розмірах. Увагу податківців це підприємство привернуло своєю збитковістю. Принаймні, про це свідчили фінансові документи. Та вони, як виявилось, були сфальсифіковані, а фірма таким чином приховувала свої прибутки, щоб не платити податки, повідомили в податковій. Підприємство, яке займається оптово-розрібною торгівлею паливно-мастильними матеріалами і не отримує прибуток, не могло не привернути увагу рівненської податкової. Міліції. При детальному вивченні фінансових документів підприємства підозри підтвердились. Податківці донарахували 2,5 мільйони гривень податку на додану вартість, яке підприємство не сплатило, і ці гроші не надійшли до держбюджету. Окрім цього, це підприємство податківці підозрюють у співпраці з фіктивними фірмами, які начебто були посередниками під час купівлі паливно-мастильних матеріалів. Підприємливий рівненський директор замість того, щоб напряму купляти бензин у нафтопереробних компаній, підсилав оптовим продавцям посередника з Дніпропетровська. Вже потім в останніх за значно завищеними цінами він купував нафтопродукти. Таким чином, згідно податкових документів, рівненське підприємство фактично не отримувало прибутків. Така співпраця з дніпропетровцями виявилась незаконною. Слідчі податкової міліції встановили, що бензин до Рівного їхав не з Дніпропетровська, а з того ж таки Львова та Івано-Франківська. А Україною подорожували лише фінансові документи на ці партії. А така операція називається безтоварною і є протизаконною. За цими фактами податківці порушили кримінальну справу. Її фігурантам загрожує до 10 років в'язниці з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на термін до 3 років з конфіскацією майна.